На 6715 гривень екологи оштрафували 17 посадовців Закарпаття за сміття. З 1 березня екоінспекція провела більше 40 позапланових перевірок у населених пунктах краю. Перевіряли райдержадміністрації, міські, селищні та сільські ради. За результатами багатьох голів РДА притягнули до адмінвідповідальності та виписали їм штрафи на загальну суму 3315 гривень. Ще настільки ж оштрафували 11 голів сільрад за порушення благоустрою у населених пунктах. Акти перевірки з приписами вручили в тому числі і Іршавській райдержадміністрації. Були поставлені задачі для того, щоб з фотофіксації, де були проблемні міста, скажімо так, виявлені, і поставлена задача мені, як голові райдержадміністрації, для того, щоб ми здесь довели, як говориться, порядок. Після цього були проведені ряд, скажімо так, у нас об'явлений місячник благоустрою. Під час місячника благоустрою держслужбовці Іршавщини назбирали 200 мішків побутових відходів. Прибрали і кілька стихійних сміттєзвалищ у селах. Варто додати, що в районі є полігон. Організований тут і централізований вивіз непотребу. Деякі люди нарікають, що не систематично. Рідше, як раз у місяць. Все нормально, все на вищому рівні. Навіть, машина їздить постійно, я не знаю, як правильно називається, пресує там, все нормально, порядок. Загалом централізованим вивозом сміття охоплено близько 78% населених пунктів Закарпаття. Тобто добра п'ята частина населення викидає непотріб просто на вулицю. На відміну від деяких областей та районів Закарпатської області, на Іршавщині є куди звозити сміття. На землях, що відносяться до Дубрівської сільської ради, розміщене сміттєзвалище, куди звозять непотріб із усього району. Кілька років тому на території Дубрівської сільської ради облаштували сміттєзвалище. 15 гектарів землі відвели для нього. Сьогодні цю територію орендує підприємство «Екоір». За словами дубрівського голови, місцеві жителі не нарікають на розташування в їх селі полігону для відходів. Від цього їх населений пункт тільки виграє, адже це непогані надходження до місцевого бюджету. Місто «Екоір» нам на сьогоднішній день сплачує 60 тисяч гривень на рік. Це дуже хороші гроші, я вам скажу. Перед тим у нас було комунальне підприємство Іршавське, яке нам платило 3,5 тисячі гривень на місяць. Більше 25 населених пунктів Іршавщини із 46 співпрацюють із фірмою «Екоір». Це переважно села, наближені до районного центру. На окраїнах же або не вивозять сміття взагалі, або забирають його спеціалізовані компанії з інших районів. Є у нас села, де є 90% догорів, а є у нас села, де є 30%. Станом на сьогоднішній день є у нас близько 8 тисяч договорів в Іршавському районі, де ми працюємо, звозимо весь комунальне сміття іде сюди до нас. Ми його звозимо, ми його тут сортуємо в ручному режимі. Є така фірма «Карпати ЛТД» з Мукачева, яка забирає вторинну сировину. І решта складуємо. На 5 гектарах відведеної землі розвантажують сміття, решта 10 поки пустують. Згідно із проектом, фірма може обслуговувати до 30 тисяч дворогосподарств, тож товариство спроможне охопити ще кілька сіл. Хоча із деякими населеними пунктами, ймовірно, співпраця завершиться, адже загалом більше 2,5 тисяч родин не платять за вивіз сміття. Вартість послуги, до слова, 12 гривень 60 копійок з однієї людини. У нас іде ціна на одного людину, на дві і на три максимум, три людини. То решта ми вже якби пускаємо під цифру трьох людей. Невдовзі товариство планує не тільки вивозити з району непотрібне звалище, а й сортувати його. Цього року на полігоні мають запустити сміттєсортувальну лінію. Відповідний проект у столиці вже виготовили, каже дубрівський сільський голова. Тож, ймовірно, невдовзі на смітті будуть заробляти. А поки більшість чиновників тільки платять штрафи за те, що не знають, куди подіти відходи і залишають їх просто неба.